Молоді регіонали прибирають місто. Майже півсотні людей вийшли із мітлами та лопатами у парк, що поблизу міського озера. Сміття збирали символічно у чистий четвер. Годиться цього дня облаштовувати свої домівки та прилеглі території. Регіонали впоралися. За кілька годин парк прибрали до невпізнання. Збирати сміття молодь розпочала навколо озера. За півгодини кілька повних пакетів із недопалками, порожніми пляшками та папірцями. Очистити довкілля вдалося. Але ненадовго, припускають регіонали. До чистоти людей треба привчити. Хотілося, щоб наше місто було чистішим, щоб люди, які на Великдень прийшли, приїжджі люди, які приїдуть десь з зарубіжних країн, які приїдуть з інших областей, щоб вони відвідали наше озеро, відвідали наш парк біля озера і просто побачили, що в нас дійсно культура, що люди в нас культурні і не роблять того, що роблять зараз. Тобто сміття, як ви бачите, є всюди. Поблизу озера міський парк та новий дитячий майданчик. Граються малюки, гуляє і молодь. Правда, сміття на цій відпочинковій зоні чимало. Попри недопалки та папірці, студентам доводиться і сухе листя згрібати. Михайло вулиці міста прибирає не часто, але при кожній можливості старається долучитись до таких акцій. Тим паче потім приємніше погуляти з коханою. Я не зміг не відгукнутися і вирішив прибрати наш парк, тому що це місце, де збирається молодь. Якось неприємно виходити з дівчиною гуляти, коли навколо смітник, можна так сказати. До молодих регіоналів долучилися й студенти ВПУ номер 17. Прибирали так активно, що на допомогу їм прийшла 4-річна дівчинка. Дитина гралася на майданчику, а згодом почала збирати недопалки на дитячій зоні. До речі, такі акції регіонали пообіцяли робити щомісяця.